корочку закупили, вони ціло слово на це закупили. І все, столики в нас раніше було. Це 12-й рівненський дитсадок, що на проспекті Безгручка. Освітяни перевіряють його на готовність до нового навчального року. Їхній висновок – це один з найкращих дитсадків міста, який продовжує розвиватися. Якщо говорити про цей заклад дошкільний 12-й, тут 80 тисяч виділено для того, щоб перевірити і зремонтувати сантехнічні мережі. У цьому році 70 тисяч – це збори батьківські, тобто добровільні внески, які ремонтували в кожній групі те, що необхідно. Представники управління протягом тижня ходять по різних освітніх закладах. Разом з ними – представники Держспоживслужби та піклувальних рад. Вони з'ясовують, чи створено для дітей відповідні умови. Нас цікавить не тільки сам освітній процес, дидактичне забезпечення, нас цікавить і пожежна безпека, і охорона праці обов'язково. Також нас цікавить, чи готові харчоблок, пральні, тобто всі системи, які є у закладі, готові прийняти дітей для того, щоб можна було організувати виховний процес. Тобто у вас пральня готова? Готова практично все. Все, всі в робочому стані. З реалізації для того, щоб поділено на групи вони. Так, було дотримано санітарних норм. Добренько. А так святкують День прапора в 50-му дитсадку, що на вулиці Поповича. Тут перевірка була декілька днів тому. Чиновники називають цей заклад зразковим. Питаємо керівницю, на що вони звертали увагу. При підготовці до нового навчального року зверталася особлива увага на створення мобільного розвивального середовища для дітей, яке оснащене в кожній віковій групі. Основні акценти наголошувалися на безпечність, креативність цього розвивального середовища. Ви бачите в групі, що всі зони на рівні дітей. А це вже 13-та рівненська школа на вулиці Гагаріна, де готовність до навчання перевіряє інший колектив. В оновленому холі під час цьогорічного ремонту прибрали вагонку. Директор пояснює, разом з батьківським комітетом насамперед намагалися виконати приписи пожежної безпеки та електронагляду. Новий хол – це якраз той момент, де нам потрібно було виконати приписи пожежної безпеки. Він зроблений з нових матеріалів, які не є вогненебезпечними. Замінили освітлення в 7 кабінетах, замінили освітлення повністю на території школи. Тобто наша школа вже освітлюється від прожекторами від закладу. Підвели гарячу воду в початкові класи. Нібито все сподобалося, є певні пропозиції, тому ще, можливо, і до 1 вересня деякі з них будуть вже виконані. Гості ходять кабінетами початкової школи. Кажуть, сьогодні останній день оглядів. Щодень протягом тижня вони відвідували 6 або 7 шкіл. І тут є певні відмінності від перевірки дитсадків. Особлива увага звертається на умови, які створені для наших майбутніх першокласників, які вже другий рік поспіль будуть навчатися за програмами нової української школи. Це і створення осередків, це і наскільки школа забезпечена дидактичним матеріалом, відповідною методичною літературою, меблями, комп'ютерною технікою і так далі. Суттєвих відхилень, порушень, які би були підґрунтям для того, щоб заклад визнати неготовим до навчального року, не було. Звичайно, були якісь там дрібні недоліки, на які вказували, і вже власне заклади їх ліквідовують. В майбутньому інспектувати школи та дитсадки будуть представники новоствореної Державної служби якості освіти. Саме вони будуть відповідальними за виявлення та усунення порушень. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.